Тим часом новостворена черкаська футбольна команда здобуває свою першу всеукраїнську перемогу. Йдеться про муніципальний спортивний клуб «Дніпро». Його створили напередодні. У складі юнаки віком до 19 років. У своїй першій грі в межах чемпіонату України з футболу першої ліги черкащани переграли дніпровський «Маулдіс». Як пише видання «Черкаський спорт», перші півгодини матчу м'яч майже не виходив за межі поля гостей із Дніпра. На 48-й хвилині черкащани відкрили рахунок, після чого черкаські футболісти лише посилили тиск на ворота. Фінішували в грі з рахунком 3-0 на користь черкаського Дніпра.